Продовжується ефір ранковий кави-вікенд, і на часі у нас... Чо ти регочеш постійно сьогодні? Весь ефір. Тебе просто не показали, а голос. Тому що звикли, що я на тому місці сижу. У нас гостьовий майданчик, друзі, у нас в гостях керівник прес-офісу Кіровоградської філії Приватбанку Анжела Дзіндзюра, а також керівник напрямку, зараз спробую з першого разу вимовити, Еквайнринг Кіровоградської філії Приватбанку Олена Стоян. Доброго ранку. Доброго ранку. Майже вийшло. Ми сьогодні, ми колись буквально в попередньому ефірі минулих вихідних говорили про те, що справжні чоловіки починають готуватися до Нового року в листопаді. І саме про підготовку до Нового року ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями. І перше питання від мене, а далі вже, якщо захоче душак, якщо сні зайдет, то він підховить це питання. Про нього взагалі мовчимо. Да, про мене ні. Ну ти в будь-якому випадку. Якщо починає говорити душак, для тебе принципово почати говорити одночасно з ним. Чи може Приватбанк допомогти здійснити різдвяні, новорічні покупки подарунків своїм клієнтам? Да, Приватбанк может. Приватбанк развивает направление оплаты частями мгновенная рассрочка, с помощью которых мы можем осуществить мечты любого, в принципе, ну и в том числе к новогодним праздникам. Почему? Если недостаточно средств, если просто есть желание купить более дорогостоящий подарок своим любимым, близким людям, пожалуйста, у нас масса магазинов, в которых можно сделать покупку по программе оплаты частями и мгновенная рассрочка. А тем более, если мы любим своих родных и близких, то нам хочется подарить что-то существеннее, да? Что-то красивее, что-то обстоящее. Посудомоечную машину, например. Я это уже сделаю. Я не знаю. Бриллианты? Шубы. Почему посудомоечная машина? Шуби і брилянти є в оплаті частями? Звісно, безусловно. А до речі, це цікаве питання. Чи є якісь обмеження, наприклад, по сумам? Я прошу прощення. А можна я попрошу, щоб моя жена виключила телевізор зараз на короткое час? Так, Анечка, извини. Так, обмеження якісь, наприклад, ось діаманти, наприклад, не можна. Ну, ми вже чуємо, що можна. А що не можна? Що не можна купити? Я думаю, все можна. Все, що угодно, кроме запрещених продуктів. Тобто навіть автомобіль можна подарувати своїй дружині? Можна подарити, але не в оплату частями. У мене ограничення стоїть в 40 тисяч гривень. У кожного клієнта є кредитна карта. Есть кредитная карта универсальная, вот на кредитной карте универсальной есть еще дополнительный лимит. Универсальная, платину. Да. Тобто ліміт, який врятує чоловіків все-таки від подарунків жінкам, він існує. Так що, може, твоя дружина поки що не вимикати. Всього 40 тисяч, так? Ми піднімемо ліміт. Так, ми над цим, кстати, постійно боремося з цим. А взагалі-то ми розкриваємо нашим клієнтам їхні можливості. Тобто ми даруємо їм можливість, аби вони зробили приємне своїм рідним і близьким. Хорошо, а люди теряють при цьому чи ні? А то ви там даріте, даріте. Дивіться, давайте будемо говорити, сьогодні ми говоримо про оплату частинами, трішки пізніше ми будемо казати про миттєву розстрочку, аби не плутати ці поняття. Оплата частинами дає можливість кожному клієнту не витрачатися тільки на вартість покупки. Тобто, якщо ваша шубка коштує, наприклад, 25 тисяч гривень, то ви 25 тисяч гривень в оплату частинами і виплачуєте. Просто рівно, без переплати, жодної копійки, жодної комісії. Це коли ми говоримо про... Про оплату частями. Но есть обязательно, нужно уточнять в каждом магазине, до скольки месяцев работает по оплате частями. Потому что с каждым магазином у нас есть определенные договоренности, да, записан договор. Есть магазины, которые работают до 24 месяцев по оплате частями, есть магазины, которые работают до 3, до 5 месяцев. То есть с каждым магазином у нас есть определенные договоренности. Просто если вам подходят те сроки, которые дают беспроцентную рассрочку, мы без проблем сможем оформить. Достаточно, чтобы был кредитный лимит на карту универсальная, и достаточно, чтобы у вас была с собой просто эта карта универсальная. Проходит эта оплата за 30 секунд буквально в магазине. Надо заказать себе карту универсальную. Да. А миттєва розстрочка, чем она відрізняється? Мгновенная рассрочка, это уже идет под процент. Это до 24 месяцев без ограничений. По мгновенной рассрочке с нами работают сейчас даже продуктовые магазины. В принципе, серьезно? Если недостаточно. Да, районы у нас очень можно хорошо сейчас хлеб? Работают.
в рассрочку. Нет, если вы берете какую-то... о здравом чем-то. А что продовольственное в магазине можно купить? Можно купить продовольственное в магазине, допустим, скупиться на Новый год. Это ж не какая-то сумма. Понятно. Если человек, она неподъемна, но он хочет встретить Новый год, там, позволить себе какую-то вкусность. Последний раз, скажем, тогда встретить Новый год. Нет, не надо. Нужно каждый Новый год встречать с хорошей продуктовой корзинкой. Мгновенная рассрочка, она идет по 2,9% в месяц и до 24 месяцев. Изначально от суммы, которую клиент уже делает покупку, на которую делает покупку. Есть возможность досрочного погашения, то есть если я сейчас беру на 24 месяца, а послезавтра получила там... Премию, да. Или там выиграла какую-то в лотерею, пожалуйста, без проблем, можно погасить досрочно. И это без комиссий и без проблем. Идут ли сами предприниматели, магазины сами к вам? Вот, насколько это сейчас для людей выгодно? Звучит. Я так понимаю, для покупателя это очень выгодно. Пропозиция кава в рассрочку, Нет, справа в том, что ті підприємці, які бажають розширити свої можливості, які розширити клієнтську свою базу, розширити, звичайно, після того свій бізнес, обороти в бізнесі, вони розуміються на тому, що якщо вони підуть на це, тобто це не говорить про те, щоб на 24 місяці. Наприклад, якщо цю суму можна розбити на 2, на 3, на 4 місяці, тобто ви особисто, підприємець, заключаєте договір з Приватбанком і всі ці питання ви обумовлюєте, що я, наприклад, маю можливість там, на 3 місяці, на 2 місяці. Але це значно розширює можливості, тому що дуже багато клієнтів. По-перше, ну чому нам бути соромитися цього, що 80% клієнтів українців, ну, платежі віку. Платоспроможного віку мають картки, універсальні картки наші Приватбанку. І багато підприємців до нас звертаються саме з пропозицією про співпрацю, тому що вони розуміють, що більшість таки клієнтів є Приватбанку, а тим більше ті продукти, які ми пропонуємо, вони зручні і клієнту, і покупцю, і продавцю. Вот что касается вопроса, приходят ли предприниматели сами, чтобы поставить терминалы, чтобы работать по оплате частями. В первую очередь, оплата частями – это подключается на сам обычный платежный терминал. То есть тот, через который рассчитываются люди в магазинах. Поэтому это возможность за 30 секунд провести кредит на месте. Кредит, рассрочку, сделку, ну без разницы, как уже удобно озвучивать это, потому что если я покупаю одежду, допустим, если я шубу покупаю, ну не сильно хочется это понимать, что это кредит, да, это рассрочка. Это просто разбивается стоимость платежа на несколько месяцев. Если у меня нет возможности сейчас прям сразу, или если у меня есть планы там на какие-то другие покупки, не обязательно, что я должна быть нищая, чтобы сделать покупку по оплате частями. Нет, конечно. Можно сделать покупку и просто я покупаю, я не считаю себя совсем уж нищим человеком, но я покупаю частями нормально. Совершенно абсолютно. Это очень удобно. Очень удобно. Она проводится за 30 секунд, и не нужны кредитные эксперты. Мне нужны сотрудники, которые будут физически находиться на магазине, которые могут пойти на больничный, в декрет и тому подобное. Да? Здесь находится на месте терминал, который находится круглосуточно на магазине. Безусловно, конечно, предприниматели идут за этим. А коли ось буде здійснюватись безпосередньо оплата частинами, так, в момент здійснення платежу, то а кошти будуть списуватися з вашого карткового рахунку? Чи як це відбувається? Це перший платеж. Оформляється сделка, допустим, я делаю покупку на 3000 гривен на 3 місяці. Перший платеж у мене списується ізначально з карти універсальної. А дальше уже я каждый месяц просто того же самого числа вношу ее на свою карту через любое средство. Это в банкомате, в терминале, в кассе, как удобно мне будет. Приват-24 перевожу деньги с зарплатной карты на универсальную. То есть, так, на универсальную. А если ж не будет, например, коштів в момент, когда уже строк платежу настав, тоді... Спишется за счет кредитных средств. Спишется за счет кредитных средств. И тоді вже за відсоток, так? Так, за користування кредитними коштами, банківськими коштами, тоді списується відсоток за користування кредитними коштами. Але якщо ви вперше розраховуєтесь, тобто ви робите перший платіж, вас тобто списується із карти універсальної, із, можливо, якщо у вас карта не в плюсі, а ну, на нулі, то списується кредитними, можна розрахуватися, також кредитними, без комісії, до речі, перший платіж без комісії. Це теж... Якщо не я є в цій студії, я вас уважно слухав на відміну від тебе. Якщо там в магазині, в агенції туристичні зараз перед Новим роком це дуже актуально, тому що всі будуть подорожувати, я думаю, десь там в теплі краї, немає терміналу, немає послуги, миттєва розстрочка або оплата частинами.
Який вихід ви пропонуєте в такому? Десь вже два варіанти. Два варіанти. По-перше, поставити термінал, тому що будь-які розрахунки, банківські розрахунки, мають бути тільки через термінал. Тим більше, зараз є акція 3 місяці без абонплати. Так. Я рекламую Приватбанк. У тебе ці 3 місяці вже 3 роки, да, триває? Будь ласка, встановлюємо безкоштовно, без абонплати. Але що я хочу сказати, це в тому випадку, якщо ви, наприклад, не є клієнтом Приватбанку, у вас є картка іншого банку, але ви, наприклад, хочете скоротити, нема у вас своїх коштів. По-перше, для того, щоб ви могли, якщо стоїть наш термінал, то ви можете скористатися будь-якою карткою, але ту вже, якщо у вас картка іншого банку, на умовах іншого банку. Але я хочу, мабуть, Олена, краще пані Олена, розповість про те, якщо, наприклад, ви приходите, ви маєте бажання, але в цій установі, наприклад, чи в магазині, чи, наприклад, в туристичній агенції стоїть термінал не Приватбанку, як тоді бути? Очень легко. У нас есть карта универсальная Platinum World Elite Infinity, через Black которую Edition, можно Black, да. Black Edition. Через которую можно оформить мгновенную рассрочку на 10 месяцев. Это называется услуга «Быстрые деньги». Раньше она была в другой интерпретации, сейчас она оформляется в отделении буквально за 15 секунд, то есть перевод денег на карту или универсальную, или зарплатную по 2,9% в месяц, как стандартная мгновенная рассрочка, которой воспользовались треть населения Украины. Каким образом? Я пришла там, в туристическое агентство, хочу взять путевку. Ну, первое, конечно, можно порекомендовать, чтобы поставили терминал, потому что это будет удобнее. Здесь можно будет вариант или оплата частями, или мгновенная рассрочка. Второй вариант – это просто подойти в любое ближайшее отделение, в котором сотрудник, наш специалист по обслуживанию клиентов, оформит вам мгновенную рассрочку на ту сумму, которая у вас доступна, на ту сумму, которая вам нужна. Все. Все очень просто. Какие-то критерии до клиентов есть? Критерии якісь є? У каждого клиента есть уже установлен лимит. Если мне недостаточно этого лимита, я могу подать заявку на увеличение. Про це вже говорили, Паша, що там столько інформації о клієнтах, как в Приватбанке, нет даже в СБУ України, повірте. Фотографії з кредитними картами, з паспортами, в личной жизни, все есть у них. Поэтому они о тебе знают все. Тому ти такий приязний зараз, да? Такий приємний. Приватбанк это для меня вот такое странное явление в моей жизни. Я очень не люблю Приватбанк, при этом я обслуживаюсь в Приватбанке и говорю им, что я так не люблю ваш банк, поэтому у меня карты все приватбанковские. И максимально... Я этот банк люблю из-за людей. Вот это такой, какой-то, ну, такое странно. Люди там для меня решают все. А технологии? Незручнейшие? Я 146 лет, я технологии, я вас умоляю. Старый, а я, короче, постоянно користуюсь Приват24. Условия, я нельзя говорить это, наверное, сейчас на камеру, но одно из главных условий, когда я переходил в Приватбанк, я сказал, девочки, если вы будете за меня делать вот это, вот это, вот это, я к вам иду. Они сказали, окей, и поменялись девочки уже там, уже но все равно все это делают. Да? Да, все делаю. И у меня замечательные, как это называется? Особый менеджер. Да, да. Консьерж. Консьерж, ну... Ледь не кастинг я оголошую в душах с приводу этого. Мне это было очень удобно. Вот они реально со мной работают, как с клиентом. Причем я не такой уж VIP-клиент, но относятся ко мне очень хорошо. Я не знаю почему. Видимо, потому что я знаю, что я о них сейчас рассказать могу. Мы любим всех своих клиентов. Мы любим всех своих клиентов. Мы навчаем своих клиентов. Я вам хочу сказать, что у нас пенсионеры используют все наши новітні технологии. Чудово користуються и Приват24, чудово користуються нашими сервісом термінальним, банкоматним, так, тому да. У нас, до речі, є навіть бізнес-школа для пенсіонерів, тому записуйтесь, якщо. Ну, юніори, бізнес-школа для юніорів. Так мене ще ніхто, так мене ще ніхто не унижав. Все, так, це сезон просто, так. Кожного ефіру я намагаюся щось відповісти до шаку, який постійно нас всіма сміється. Школу для юніорів вже не зможу, тому що 16, я так бачу, вже виповнилося. Тому для юніорів зовсім нещодавно. А так як у нас є дві бізнес-школи, для юніорів, для пенсіонерів, тому що після 16-ти хто вже, то вже пенсіонери. Так все, вже все зробила, що змогла, вже все, не треба вже оправдуватися, все. У нас сьогодні в гостях були представниці Приватбанку, Анжела Дзіньзюра та Олена Стоянова. Про швидкі гроші ми тут нічого не говоримо, вже не успіваємо, наверное, да? Или ми вже поговорили? Вже поговорили.
говорили, Олена вже розказала. Ви мене убили як просто швидко. Пенсіонером, поэтому. У нього пам'яті вже скорочився. Я перепрошую. Все. Та нормально, все. Це прекрасний настрій тепер у нас до кінця ефіру. Величезно вам дякую за прекрасний настрій. Друзі, готуйтесь до Нового року дійсно заздалегідь і вже зараз вибирайте подарунки для своїх рідних і робіть це разом з Приватбанком. Не перемикайте.